Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років із позбавленням права керування транспортним засобом строком на 3 роки. На даний час ухвала підлягає до негайного виконання, тобто вона звернута до виконання і особа вже перебуває під вартою, виконано органом досудового слідства. У разі, якщо на той момент досудове слідство не буде закінчене і справи не будуть передані до суду, слідчий вправі буде звернутися з клопотанням про продовження строку перебування під вартою або про обрання іншого запобіжного заходу.